Понеділок, 8 жовтня. До вашої уваги Черкаська служба новин. А зараз про головні теми випуску. Коротко. День виборів наближається. На Черкащині підготовка йде повним ходом. Ми намагаємося створити умови для всіх політичних сил, для всіх кандидатів. Навчання зі стріляниною і вибухами. Як спецслужби області вчились знешкоджувати терористів. Що на упаковці? В Україні з продуктів зникне напис «Без ГМО». Нереально сьогодні відслідкувати на ринку, в яких продуктах, скільки ГМО і так далі. До парламентських виборів залишилось менше 3 тижнів. Робота кандидатів активізувалась не на жарт. Подекуди агітація не обходиться без порушень. До правоохоронних органів області вже надійшло 22 офіційних звернення від суб'єктів виборчого процесу. За 2 з них порушені карні справи. У той же час влада обіцяє зробити усе, аби відбулись демократичні, чесні і справедливі вибори. Що для цього вже зроблено, з'ясовував Станіслав Шемет. Статичний вахтер Черкаського міського будинку культури імені Івана Кулика свою роботу знає. Тут у холі комунального пункту «Середку» 28 жовтня розташується одна з понад 160 виборчих дільниць 195-го одномандатного виборчого округу. Під стелею вже змонтовані камери відеоспостереження. Однак знімати спецобладнання без дозволу начальства не можна. Поки їх немає, мужики. Я нічого вам не можу допомогти. Як вони прийдуть, дадуть нам розрішення там знімати, я нічого не буду. А от у Черкаській школі номер 3 секретну апаратуру показують без проблем. Ця дільниця теж відноситься до 195-го одномандатного виборчого округу. Камери спостереження – ноу-хау парламентської кампанії 2012. На думку чиновників, вони мають зробити вибори більш прозорими. Та скільки таких камер вже встановлено і де їх немає, у цьому окружкомі не знають. Їх парафія – організація виборчого процесу на дільницях. Зробити це непросто. Округ досить складний географічно. Виборчі дільниці округу розташовані у 4 районах. Жовніне, так? Щоб доїхати до Черкас, 100 кілометрів. Бачите, які плечі? А тут, в Драбівському районі. Голова окружкому одномандатного виборчого округу номер 195 Анатолій Кошовий відзначає, комісія працює згідно з графіком. Робота напружена, без вихідних, по 15-20 годин на добу. Усі ДВК вже сформовані. Минулої неділі вони отримали списки виборців і листівки запрошення. Чим краще в цьому році, тому що на запрошення вже одруковані, там є, не треба вписувати ще там дільничі виборчі комісії, прізвище, ім'я, по батьку, адресу людини, там деякі дані, вже все одруковане, їм залишається тільки рознести виборцям і запросити їх на дільничі виборчі комісії. Скарги від політичних сил надходили, каже Анатолій Кошовий. В основному вони не суттєві, а отже на виборчий процес ніяк не впливають. Не бачить проблему у тому, що епізодичні порушення все ж таки фіксуються, і голова Черкаської обласної ради Валерій Черняк. От сьогодні були у нас наглядачі із Канади і показували мені, що там десь якісь є порушення. Я їм сказав, що влада на Черкащині преслідує одну єдину мету. Щоб вибори пройшли чесно, справедливо і без всяких порушень. Це поодинокі такі випадки, які, на мій погляд, не роблять оцієї загальної негативної картини в нашому регіоні. Обласна влада сприятиме також, аби черкаський виборець мав змогу ознайомитися з передвиборчими програмами усіх партій і кандидатів. Ми намагаємося створити умови для всіх політичних сил, для всіх кандидатів, для того, щоб вони могли донести свою думку, свою позицію, свої програми до людей. Ми не заважаємо засобам масової інформації? Вам же не заважаємо і нікому не заважаємо в тому, щоб вони висвітлювали об'єктивно всі ті процеси, які відбуваються на Черкащині. Станіслав Шемет, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. У селі Лебодин на Шполянщині працівники МНС дістали з колодязя 9-річну дівчинку. Граючись на подвір'ї, вона впала у криницю. Самостійно дорослі витягти з пастки дитину не змогли. Відтак викликали рятувальників. Підняти на поверхню вдалося за допомогою 2 рятувальних мотузок. Внаслідок падіння дитина отримала струс мозку, численні забої і переохолодження. Зараз вона під наглядом медиків. А далі ще про одну рятувальну операцію. На Черкащині фахівці СБУ, міліції, прикордонної служби і рятувальники дали бій терористам. Щоправда, не справжнім. І стріляниною та вибухами. Вони штурмували приміщення однієї з військових частин. За легендою тактичних навчань, там засіла група бойовиків.
Із завданням бійці впорались за кілька хвилин. Терористів ліквідували. Але того ж дня на спецназівців чекало ще одне випробування. Їм довелось знешкоджувати вибухівку, закладену у гіпермаркеті. Вже після цього бійці відпрацювали техніку затримання злочинців у людних місцях. Метою проведення щорічних антитерористичних навчань було відпрацювання практичних дій з реагування на анонімний прояв та погрози терористичного характеру у місцях з масовим скупченням людей та на військових об'єктах, встановлення місця знаходження умовних злочинців та їх знешкодження. Відтепер українські виробники продовольчих продуктів дихнуть з полегшенням. Напис «Без ГМО» зникне із деяких товарів. Кабінет міністрів України скасував це обов'язкове маркування продукції, яка не містить генно модифікованих організмів. Черкащанка Катерина ніколи не читає етикетки на товарах. Вона впевнена, що шкідливі речовини є в усіх продуктах, а тому й цікавитись такими речами немає сенсу. Вони скрізь з ГМО, особливо не перебирають. А дарма, кажуть санстанції, адже генно-модифіковані організми пригнічують імунітет людини. Тому важливо знати не тільки про наявність шкідливих речовин в продуктах, а й про їх кількість. В Україні вважається, що харчовий продукт містить ГМО, якщо кількість генетично модифікованих організмів складає більше 0,9%. В різних країнах цей відсоток різний. Але будемо говорити Але цей відсоток свідчить лише про те, що там є ГМО наявне. А якихось гранично допустимих концентрацій вмісту ГМО ні в нас, ні в інших державах немає. Інформація про реальний вміст генно-модифікованих організмів у продуктах харчування не завжди відповідає дійсності, запевняють фахівці. І називають чинний закон про маркування продукції недосконалим та неефективним. Нереально сьогодні відслідкувати на ринку, в яких продуктах, скільки ГМО і так далі. Тобто, на жаль, сьогодні, як і в багатьох моментах, це добра воля, скажімо, підприємств, які, скажімо, подають на дослідження свою продукцію. Чиновники вже думають над змінами діючого закону. 3 жовтня цього року Кабінет міністрів схвалив проект закону України, який має спростити систему маркування продовольчих товарів. Прийняття цього законопроекту дозволить врегулювати питання щодо етикування харчових продуктів, які містять або вироблені з ГМО, та харчових продуктів, які не мають відношення до генної інженерії. Ліквідувати зайві бар'єри на шляху розвитку суб'єктів підприємницької діяльності харчової промисловості. Найближчим часом проект закону мають передати на розгляд до Верховної Ради. Вікторія Будовіцька, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин. Далі у випуску про таке. Умань відзначила день народження. Їй виповнилось 364 роки. Дай Боже вам добра, здоров'я, щастя, злагоди в кожну домівку. Піщані картини. Черкащанка Анастасія Шаповал започаткувала власну техніку малювання. Це дуже цікаво, захоплююче, великі можливості передати кольору. В Україні хоспісної та паліативної допомоги потребують майже 800 тисяч хворих. Із них більше 3 тисяч живе у Черкасах. Ці люди мають невиліковні хвороби. Аби полегшити їм останні дні життя, потрібні спеціальні хосписи. В обласному центрі поки що таких немає. Утім, відкриття такого медичного закладу не за горами. До Всесвітнього дня хоспісної і паліативної допомоги. Сюжет Анни Іванченко. І трошечки отак мені ручку, щоб ручка не звисала. Отак. За Євдокією Степанівною доглядає одна медсестра та санітарка. Пенсіонерки – невиліковна хвороба. Таких, як вона, у терапевтичному відділенні ще 14. І до кожного потрібно підійти та приділити увагу. Медсестра каже, для того, щоб працювати у хоспісі, треба мати велике серце. Це дуже важка робота. По-перше, що повинна бути, як то кажуть, висока кваліфікація. І дуже хороше, щире, добре серце. Не можуть працювати тут люди, просто прийшли з вулиці чи з другої лікарні, навіть де б вони не працювали, чи з медичного коледжу. Це треба мати любов до людини, любов до професії. Окрім доброти та співчуття, медперсоналу потрібно мати і велику витримку, говорить завідувач терапевтичного відділення ліжкової паліативної допомоги. Адже за 15 хворими тут доглядає лише 2 працівників – медсестра і санітар. А от збільшити штат вони самостійно не можуть. Нема на сьогоднішній день наказу
міністра, який допоміг би забезпечити повноцінний догляд і лікування таких хворих. Ми користуємося тими штатами, які є для терапевтичного відділення нашої лікарні. А для паліативних хворих значно штат повинен бути більший. Аби покращити догляд за пацієнтами з смертельним захворюванням, запобігти та полегшити їх страждання, у Черкасах планують відкрити хосписний центр. Тут хворих будуть діагностувати, а також надавати їм моральну і психологічну підтримку. Це процедурний кабінет відділення паліативної допомоги. Тут будуть проводитися процедури хворим, тут будуть братися аналізи на обстеження в таких хворих. Це один із кабінетів нового паліативного відділення. Новий медичний заклад розрахований на 15 осіб. На цьому тижні ми плануємо відкриття цього відділення. Це покращить умови перебування хворих, наблизить до більш таких кращих стандартів надання медичної допомоги. Звичайно, відділення ще потребує дооснащення, але я думаю, що в цілому воно буде досить пристойним. Зараз лікарі чекають, коли у центр проведуть світло. Після цього сюди мають перевезти всіх хворих. Офіційне відкриття паліативного відділення планують 13 жовтня. Анна Іванченко, Максим Дребінога, Черкаська служба новин. Тему паліативної допомоги порушують і через мистецтво. У Черкаському художньому музеї відкрили виставку плакатів і фотографій. Автори цих робіт – студенти медичного та бізнес-коледжів. Майстри мовою влучних образів і символів намагались привернути увагу до соціальних, психологічних і духовних аспектів догляду за невиліковно хворими. Ініціювала та провела виставку «Українська творча спілка «Три крапки», а підтримав Міжнародний фонд «Відродження». Понад 428 тисяч людей в Україні потребують паліативної допомоги і доступу до знеболення. Тобто, попри таку величезну цифру людей, говорити про це не прийнято. Для молоді це їхній спосіб осмислити цю проблему. Це той спосіб, в який вони взагалі дізнаються про те, що вона існує. А це може спричинити, скажімо, там, діалог всередині родини. Умань відзначила день народження. Райцентру виповнилось 364 роки, хоча дата і не кругла, але відсвяткували її уманчани із розмахом. Ось так у колонах з транспарантами та під звуки духового оркестру центральною вулицею містечка пройшлись трудові колективи. А от поряд із трибунами розгорнули ярмарок народного мистецтва. Тут жителі і гості міста могли придбати хендмейд, вироби на різні смаки. Родзинкою ж святкувань став справжній парад наречених. Глядачів на шоу було безліч. На іменини до Умані завітав і голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Та не з порожніми руками. У дві багатодітні уманські сім'ї він подарував пральні машини. Вчителька загальноосвітньої школи отримала від губернатора ключі від новенької квартири. Без подарунків не залишились і правоохоронці. Гараж міськвідділу міліції поповнили 5 автомобілями. Дорогі друзі, уманчани, я тепер вже можу сказати земляки, тому що я тепер почесний громадянин міста Умані. Сьогодні величезне свято, і я щиросердно вітаю вас з цим святом! Як сказав Юрій Іванович, дай Боже вам добра, здоров'я, щастя, злагоди в кожну домівку! І ще про іменини. Черкаському санаторію «Сосновий бір» 25. Свій день народження колектив закладу святкував скромно у колі колег-медиків. За чверть століття у закладі оздоровилося 80 тисяч школярів області. Переважно тут проходять реабілітацію діти із захворюванням органів дихання, нирок, проблемами опорно-рухового апарату. Для них тут працює 4 відділення. Відпочивають і лікуються діти у санаторії безкоштовно. Такі санаторії повинні бути, і вони мають місце в нашій системі охорони здоров'я. Тому що рано чи пізно ми будемо приділяти в нашій країні все більше і більше уваги реабілітації і відновному лікуванню. Це майбутній напрямок, який, на превеликий жаль, в нашій країні дещо хромає. Я думаю, що разом із реформуванням системи охорони здоров'я гідне місце займе і реабілітація, і відновне лікування. Черкащанка Анастасія Шаповал започаткувала власну техніку малювання. Їй не потрібні пензлі, фарби. Дивовижні картини дівчина створює за допомогою піску. Її роботи вражають оригінальністю сюжетів і майстерністю. Легкий порух руки і сині піщинки перетворюються на хмари, а так на папері оживають дерева. Малюванням Настя захопилась ще у 5 років, а от з кольоровим піском працює лише рік. Каже, це особливий вид мистецтва. Це дуже цікаво, захоплююче.
великі можливості передати кольору. Для художника це дуже важливо, саме колір і саме цікава оригінальна техніка. Піщані картини немов мережевні, вражають об'ємністю і фактурою. Головний інструмент у справі – пісок. Здавалося б, цього добра на березі Дніпра вдосталь. Втім, застосувавши на практиці, дівчина переконалась – річковий пісок не годиться, багато вбирає вологи. Не річковий, а морський пісок краще підходить до малювання, тому вирішили збирати на узбережжях пісок морський. Потім моя донька цей пісок забарвлює в різні кольори. Мама – перша порадниця, краща подруга і натхненниця. Саме вона відчула, що дитина має хист і привела доню у гурток «Вернісаж» дитячо-юнацького клубу «Юність» Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Керівник гуртка Анжела Коваленко пишається своєю ученицею і чекає від неї нових перемог. Вона не стоїть на одному місці. Вона постійно працює різними техніками, навчається і солонить її, стоїть тканина. І от останній рік вона працює з кольоровим піском, і це свідчить про її досягнення. Тобто вона не зупиняється. І, звичайно, мені дуже приємно, що в мене є така учениця. А це численні грамоти і дипломи Насті Шаповал. Остання її перемога – перше місце на міжнародному литовсько-українському конкурсі малюнку «Друже, діти на планеті». Наталя Майборода, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Такими подіями відзначився перший день тижня. А от де відзначились наші спортсмени, дізнаємось від В'ячеслава Лопушанського. Про них було чутно на футбольних полях України та боксерських рингах. Про це не лише, фактично, за мить. Після програшу в Кубку України Луцькій-Волині футбольний Славутич ніяк не може прийти до тями. Один з претендентів на підвищення в класі у другій футбольній лізі програв уже 4 матчі, при цьому 280 хвилин не може забити. Черговий далекий виїзд в Стрий не приніс нашому представнику в другому дивізіоні ані очок, ані голів. Серйозно ображені поразкою в першому колі чемпіонату футболісти із Заходу України взяли реванш. Долю гри вирішив єдиний м'яч, який провів на 38-й хвилині Василь Цюцюк. В цьому ж турі Чернігівська Десна зіграла в нічию з Тернопільською Нивою 1-1. Таким чином Славутич відстає від першого місця групи вже на 11 очок і опустився на четверту позицію турнірної таблиці. Кращі турнірні справи в Скали та Реал Фарма з Южного. В наступному турі черкесці 13 жовтня прийматимуть Хмельницьке Динамо. Тим часом в Черкасах відбувся один з наймасштабніших флешмобів міста. Влаштували його учасники телепроекту «Майданс». Хлопці та дівчата танцювали просто небо на центральній площі обласного центру. Запальними рухами танцюристи висловили свою вдячність за підтримку обласній владі та небайдужим черкащанам, які голосували за них під час телевізійного проекту. Життя після Майдансу є. Це засвідчив головний хореограф черкаської команди учасника танцювального проєкту Максим Робець. Ще кілька місяців тому цієї команди не було, а тепер черкаські майданцери не хочуть розлучатися. Черкащанам вдалося посісти друге місце у списку танцювальних міст України. За це місцеві зірки отримали подарунки від обласної влади. Танцювальна команда отримала 20 тисяч гривень. Я хочу вручити вашому керівникові Максиму Робцю я хочу вручити йому сертифікат на 20 тисяч гривень. Макс Оробець зізнався, свій грошовий бонус хоче витратити на реалізацію давньої мрії – створити власний тренувальний зал. А здобутий срібний кубок за участь у телепроєкті майданцери передали очільнику області. Подивитися на танцювальний трофей матимуть змогу всі охочі. Відтепер нагорода прикрашатиме одну з експозицій Черкаського обласного краєзнавчого музею. А свої оригінальні та яскраві костюми юні танцюристи вирішили подарувати творчим колективам дитбудинків.
Наприкінці жовтня у Донецьку 10 спортсменів представлятимуть Черкащину на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків. Спортсмени віком від 18 до 35 років боксуватимуть за наш регіон на престижних змаганнях. Кандидатів на участь у всеукраїнських змаганнях обирала за підсумками Кубка Черкаської області з боксу. У кожній ваговій категорії зареєструвалося від 6 до 13 претендентів. Аби вибороти перепустку на чемпіонат, боксери мали провести щонайменше по 3 поєдинки. На змаганнях з-поміж усіх черкащан завоювати призове місце є шанси у Олега Прудкого. Зійдеться вся Україна, тому що основні лідери, які були на Олімпійських іграх і стали чемпіонами і призерами, вони перейшли вже в професіональні боксери, в професіональний спорт. І на ці місця зараз буде багато претендувати боксерів і, опять же, будуть визначати найсильнішого і будуть готувати до чемпіонату Європи і світу, який відбудеться у 2013 році. І це була остання інформація від Черкаської служби новин. Дякую, що дивились. Живіть яскраво. Побачимось. Прогноз погоди на 9 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі 2-7 градусів тепла, при проясненнях місцями по області на ґрунті заморозки 0-2 градуси. Вдень 10-15 градусів, у Черкасах вночі 4-6, вдень 12-14 градусів тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас станом на 8 годину склала 17 градусів. Мінлива хмарність, вночі дощ. Вдень у Черкасах та місцями по області невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск низький, найближчої доби зростатиме. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Цей тиждень починається дощами і похолоданням. Сире і холодне повітря зі Скандинавії поступово проникає в наші помірні широти. Температурний фон впродовж тижня буде на 7-10 градусів нижчим в порівнянні з минулим тижнем. А дні і ночі будуть вдвічі холоднішими. А за церковним календарем 9 жовтня відзначається День пам'яті апостола Івана Богослова. У народі примітили, якщо на Богослова сніг, то зима ляже на Михайлів день 21 листопада. Якщо дощ зі снігом, з середини січня і до середини лютого тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!